діагностиці туберкульозу, от коли ми маємо хворого з підозрою на туберкульоз, є два класичні методи підтвердження цього діагнозу. Два. Перший класичний метод – це знайти паличку Коха в мокроті. Коли ми знаходимо паличку Коха в мокроті, ми з вами стаємо всі розумні. У хворого є відкрита форма туберкульозу. І є другий метод достовірної діагностики туберкульозу – це патоморфологічне дослідження. Це при інструментальному дослідженні береться кусочок матеріалу з легені, чи з плеври, з трахеї, або з іншого органу, береться під мікроскоп, так звана біопсія, і тут ми знаходимо класичну картину туберкульозу. Тоді ми діагноз туберкульозу підтверджуємо. І той, і інший метод – це 100% туберкульоз. А коли ми цього не маємо? Коли ми цього не маємо, то маємо інші допоміжні методи діагностики туберкульозу, до яких відноситься і туберкульінна діагностика. Туберкульінна діагностика або реакція Манту, про які ви говорите, вона використовується в першу чергу як скринінговий метод у дітей від 4 років до 18-річного віку. Вона проводиться у нашій області щорічно. Хоча ми маємо в зв'язку з економією коштів по державі, маємо рекомендацію спеціалістів, що можна її проводити лише в окремих групах підвищеного ризику захворюваності на туберкульоз. Ми поки що проводимо щорічно, оскільки наші спеціалісти не безпідставно вважають, що дуже важлива реакція Манту в динаміці. І коли від року до року реакція Манту, папулка так звана, збільшується на 6 мм, або є віраж, наша позитивна реакція, це говорить про первинне інфікування дитини туберкульозною інфекцією. Дитинка ще здорова, але ми вже зафіксували стан інфікованості, момент інфікованості. Таким дітям вони дообстежується також родина або джерело, де ми знаходимо от такі речі. Такій дитинці призначається так звана хіміопрофілактика одним або двома протитуберкульозними препаратами терміном на 2 місяці. І це нас убезпечує від того, що така дитинка в майбутньому не захворіє на туберкульоз. Там велика проблема – це мультирезистентний туберкульоз. Серед перших діагностованих хворих на туберкульоз 25% – це мультирезистентний. Мультирезистентний – це туберкульоз, коли паличка туберкульозна, яка викликала захворюваність, вона не чутлива до відомих, до самих ефективних протитуберкульозних препаратів, так званих препаратів першого ряду. І ми повинні користуватися іншими схемами лікування, препаратами іншого ряду, які дають ефект, але значно нижчий, ніж це буває при чутливому туберкульозі. Кількість таких людей, я вже вам сказав, їх є більше 20%. Це при первинному. А після перерва у нас 11-12%. Та от тих хворих, які перервали лікування, серед них мультирезистентні 50%. Кожен інший, кожний другий. Це велика проблема. Як утримати хворого на лікуванні? За останні 2 роки ми користуємося послугом Червоного Хреста, наших сателітів, наших колег із інших громадських організацій. І в нашій області реалізується програма соціальної підтримки хворих, які знаходяться на контрольованому амбулаторному лікуванні. Тобто хворий, який переводиться, він абацильований в стаціонарі, переведений на амбулаторний режим. Для того, щоб він не відірвався від амбулаторного режиму, ми раз у тиждень такому хворому через структуру і волонтерів, і також штатних працівників Червоного Хреста, ми їм видаємо раз на тиждень гігієнічний набор. На другий тиждень він одержує продуктовий набор. І тим самим ми виробляємо такий мотив у хворого приходити щоденно і брати ці препарати. На слідуючий рік, в всякому разі на півроку, ми це продовжимо. У 2016 році таких хворих, які були на супроводі, 120 чоловік.